В ефірі програма «Цілком спортивно». Южненські веслувальники знову попереду. З 10 по 12 червня у Дніпрі пройшов чемпіонат України серед молоді. Там актив вихованців «Хіміка» поповнився ще 7 золотими медалями. Кращий результат на воді показали Кирило Чорноморов, Олег Кухарик та Юрій Галкін. Перший день змагань і одразу 2 золоті медалі. Кращий результат на дистанції 1000 метрів показав Олег Кухарик. В цьому ж виді програми ще один южненський спортсмен Юрій Галкін прийшов третім. Та швидко реабілітувався у четвірці, завоювавши чемпіонський титул у складі екіпажу збірної України. Тренер прохождением доволен, все прошло, как и планировалось. Физически сейчас я чувствую нормально, в принципе, все идет по плану. Я думаю, я подготовился этой зимой и аэробы, и все такие тренировки были специально для такого сезона тяжелого. Я думаю, главные ставки будут на 1000, потому что это олимпийская дистанция. 500 – это второстепенное, потому что я люблю эту дистанцию, мне нравится ее ходить. На дистанції 500 метрів у другий день змагань Олег Кухарик та Юрій Галкін також стали чемпіонами. Перший в одиночці, другий в четвірці. Ще 2 золоті медалі у скарбничці южненських веслувальників. За друге місце нагороджується представник Дніпропетровської області Даниленко Дмитро. Срібною медаллю чемпіонату України. І чемпіоном України вкотре стає Кухарик Олег, який нагороджується золотою медаллю. Вітаємо Олега, вітаємо його тренера. Третій день змагань був особливо напруженим для южненських веслувальників. У спринтерському запливі для Кирила Чорноморова перемога коштувала 16 секунди. Проте у двійці з Іваном Семикіним вони досягли впевненої перемоги. Повний комплект медалей прислав ОСК-хімік гонка у четвірках. Усе той же Кирило Чорноморов був загребним екіпажу збірної України і разом з напарниками піднявся на першу схилинку п'єдесталу. Немножко в кінці не вистачило. Какой-то рывок, какой-то подкат, может быть, был лишний. Но ничего, была красивая борьба, я в целом доволен. Работа загребного, она, конечно, немного дает свое. Тяжело потом немного реабилитироваться, реализоваться в одиночке. Но ничего, будем работать, это не последние старты в сезоне, еще будет важнее гонки. Будем стремиться, а за такую борьбу я благодарен Ивану. Все было реально очень круто. Всього 13 медалей здобули за 3 дні чемпіонату вихованці «Хіміка». Кращі з них – Олег Кухарик, Кирило Чорноморов та Юрій Галкін – завоювали право виступити на молодіжному чемпіонаті Європи у Болграді з 22 по 25 червня.